Через невдачу в АПЛ Реброва включали до списку найгірших придбань англійських клубів за всю історію. 2007 року Ребров увійшов до списку The Times як один з 50 найгірших футболістів, які грали в прем'єр-лізі. У 2009-му Daily Mail нагородив Реброва 10-м місцем у списку найгірших нападників у англійських клубах. Втім, всі ці регалії, здається, лише роздражнили Сергія. Критика гартувала у ньому рішучість, яка невдовзі принесе успішний результат.